ризики, вони не завжди оправдані. Ризики, вони завжди дають тобі якийсь варіант. Що це? Вау! Дуже гірко і несмачно харчуються. То вони себе обмежують, то вони навпаки переїдають. Я думав, виженуть мене в трусах супермаркету і не вигнали, тому що ми прийшли за водою. Чупа-чупс. Чупа-чупс? Ні, чупа-чупс. Ке? Чупа-чупс. А? Опа-чупс. Чупа-чупс? Ні, чупа-чупс. Ке? Чупа-чупс? Я чупа-чупс. О, есо пара мі, тодо? Ке? О, то мій амор. Ти все для татка даруєш, та? А про себе коли ти подумаєш, кіт? Все заради татка твого, та? Ти так любиш татка сильно? Міра, татка. О, Міра! Машинка. Mira, una masina, masina, camión. Camión. Ризики, вони не завжди оправдані. Ризики, вони завжди дають тобі якийсь варіант якихось змін, можливих змін. Можливо, хороших, можливо, поганих. Знаєш, чому прикол ризику? Ризику є закладений гомеостаз з виходом паластаз. Тобто виходить так, що там тобі має бути комфортно, але ти з якоїсь зони території виходиш. Тобто з гомеостазу виходиш в паластаз, тобто закладено те, що ти маєш бути вже в якомусь звичному для тебе стані, і в подальшому той стан переходити по аластазу в нове щось, щось ризикове. Я не кажу грабувати банк. Я кажу, наприклад, ти там хочеш живіт скинути. Зроби так, щоб спочатку ти почувався більш енергії, щоб було. Тому що паралельно ти можеш погано спати, погано забезпечувати тіло мінералами та вітамінами. Це все потребує твоєї уваги, твоєї пильної уваги. Кожного дня тобі треба над цим працювати. Кожного дня тобі потрібно це активовувати. Що цього робити не буде, за тебе це ніхто не буде робити. Ризикуй, дій свідомо, удосконалюй свій напрямок розвитку в ризикових якихось схемах, але ті схеми, які ментально тобі цінні. Наприклад, я хочу допомогти мільярду людей в раціональному харчуванні. Та, це один з моїх діапазонів розвитку. Я розумію, що це безглузда, дуже така різка ціль, дуже така наповнена ціль для мене внутрішньо. Та? І там, які ризики я не проходив, я їх проходжу з усвідомленим тим, що я буду збагачувати світ, націю більшою подякою та наповненням цього світу раціональним харчуванням. Світ буде більш добрішим, щасливішим, наповненішим і тому подібні речі. Ось десь такий думковий стимул. Ми вже тут деякий час відпочиваємо, насолоджуємося життям. Знаєте, я розумію, що кожен з вас заслуговує максимальної насолоди, але коли немає внутрішнього стержня, немає внутрішньої радості, немає внутрішньої енергії від тіла, насолода заборонена. Я не насолоджувався життям до 25 років. Я думав, де ця насолода? Я прожив саме найкращі періоди мого життя. Це було дитинство, підлітковий вік. Це вже був сталий, дорослий вік, де я вже мав сім'ю, вже я планував якісь великі речі, в мене були хороші доходи, але в мене внутрішнього щастя не було. І це не тому, що я був не такий. Я просто не знав деяких речей, як саме харчуватися, як наповнювати тіло енергією. Я не хочу сказати, що стресу менше. Чим ти хочеш бути більш успішнішою людиною, ти повинен ризикувати. А ризик твій вибудовує твою стійкість, твій стержень. Тому я бажаю тобі
максимально рухатися кожного дня, наповнювати своє тіло якимись ідеями, але не забувати про поповнення нутрієнтів та харчових добавок. Це дуже важливо. Насправді, це нам найважливіше, що можна лише здобути у свідомому дорослому віці. А ми тобі передаємо привіт з такого прекрасного місця. Вау, Кето Геннес, що там в тебе є? Вау, оце так камінь. Наповнюйся, наповнюйся свою енергію, допомагай собі зсередини. Що це? Вау. Я думав, виженуть мене в трусах супермаркету і не вигнали, тому що ми прийшли за водою, і цей супермаркет знаходиться попри пляж. І це дуже класно. Ангелінка, ти рада? Ми за водичкою зайшли, реально вода закінчилась, взяли холодно. Зараз купуємо воду, ще в кав'ярню забіжимо і будемо виходити. Все, гарного та продуктивного тобі часу доби. Бейбі! Доброго тобі здоров'ячка. Ну що ж, підходить до завершення наш міні-похід, міні-поїздка. Ми сьогодні залагодили дуже багато справ, і знаєш, я зрозумів одну штуку. Деколи, коли ти хочеш щось зробити,
максимально якісно. Я там пробував поприбирати багато чого вчора і сьогодні. Я так захопився прибиранням, я хотів так, щоб все було вишукано, що я почав зриватися на будь-які такі, знаєш, якісь маленькі перешкоди у зміні моїх правил, тому що я захопився і сказав: о, оце круто, оце прикольно, я зробив, воно має так бути. Я до того догрався, що в мене аж пилосос, ручний у нас такий пилосос був, дуже класний, такий портативний. І він просто згорів, ось, він не заряджається, він не функціонує. І я зрозумів, що через мій такий педантизм я зробив багато непотрібних дій, які спровокували в подальшому руйнування саме техніки. Я бачу, як люди руйнують себе, свої тіла кожного разу, долучаючи туди непотріб, долучаючи такий педантизм, то вони дуже гірко і несмачно харчуються, то вони себе обмежують, то вони навпаки переїдають. І в них з крайності в крайність. І це відбувається у великої кількості людей. Повір мені, я працював вже з десятками тисяч людей. І в кожного є якісь темні сторони, які навіть сама людина не бачить. Тобто уяви собі, що ти не знаєш внутрішнє себе, тебе немає дзеркала, де ти можеш побачити внутрішні свої органи, лише деякі моменти, шлейф, наприклад, попередніх твоїх дій, здавши там аналізи або тому подібні речі. Думай завжди свідомо, дій, впроваджуй собі в систему твоєї реальності щось таке прикольне, щось нове. Але не забувай, що сліпі зони, вони є, їх потрібно забирати, їх потрібно відчувати взагалі, зрозуміти, що вони існують. Бо якщо ти не зрозумієш, що вони існують, ти будеш отримувати ляпаси. Ляпаси від життя, ляпаси, які будуть тебе дезекілібрувати, тобто будуть робити тобі неприємне. Ти не будеш знати, як рухатись, а найгірше, ти не будеш знати і не будеш впевненою людиною в майбутньому. Ти втрачаєш, ти стресуєш, ти отримуєш той стрес на постійній основі. І крім того, що тебе тіло починає дезбалансувати, так ти ще й сама починаєш виходити в рівень недовіри до себе. А цей рівень глибокої недовіри, він має бути знешкоджений. І свідомо. Пахне грушкою. Давай я потримаю. Знімай. Ну що, let's go! Я помилася. Вперед. Йдемо зараз в кафе і будемо виїжджати. Пора. Пора діяти. Отакі сходи потьомкінські, як в Одесі. Величезні. На фоні пальм одеських.